Друзі, сьогодні намалюємо метеликів. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на квіти, на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкова. За їх красу люди дали метеликам красиві імена. Махаон, Адмірал, Аполлон, Зіронька, Лимонниця. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Сьогодні ми з вами намалюємо метеликів. Я сьогодні буду малювати гуашю. Мені потрібно гуаш, пензлики, палітра, вода і папір. В центрі листа з лівої сторони я густо викладаю фарбу, наче бажаю намалювати половинку метелика. Ось так. А потім складаю листочок навпіл і гарненько розглажую його долонькою. А потім обережно розкриваю листочок. І подивіться, що вийшло. З'явився метелик. Такий спосіб малювання називається монотипія. Обов'язково спробуйте такий спосіб. Кожного разу вас буде чекати велике здивування, тому що ніколи метелики не будуть повторюватися. Додатково я прикрашу метелику крильця декоративними елементами. Не забудьте намалювати вусики та тулуб метелику. Подивіться, який яскравий. Ви запам'ятали, як називається такий спосіб малювання? Монотипія. А зараз ми намалюємо метелики іншим способом. Нам допоможуть пензлик і фарби. Намалюємо крильця верхні і нижні. Звісно, їх прикрасити можна так, як вам сподобається. Малюємо тулуб, голову, прикрасимо крильця. Тут можна фантазувати, придумати свої візерунки. Намалювати казкових метеликів. Малювати можна не тільки фарбами, не тільки гуаш'ю. Можна малювати кольоровими олівчиками, акварелью, восковими крейдочками, фломастерами. Головне – малювати. Не забувайте гарненько вимивати пензлики, коли міняєте колір фарби. Намалюю ще одного метелика. Ось так. Метелики дуже полюбляють квіти, тому що квіти пригощають їх солодким медовим нектаром. Намалюйте метеликів обов'язково. Можна подарувати такий малюнок друзям, матусі, бабусі, кому завгодно. Зараз к нам на листочок прилетить ще один метелик. Скільки їх буде разом? 1, 2, 3 метелика. Колір метеликів, розмір, візерунки на крильцях можуть бути різнобарвними, різноманітними. Проявіть свою творчість і фантазію. Не жалійте кольорів і фарбу. Робота наша майже готова. Залишилось декілька штрихів. Якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші зустрічі. А також не забувайте
підписуватись на наш канал, поділіться цим відео з друзями. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей, до побачення.